Про те, що сталося на вулиці Візькбут ввечері 14 листопада, нагадують плями крові, огороджувальна стрічка та яма, яка утворилася на землі від вибуху. Ввечері невідомий кинув у компанію людей гранату. Свідки кажуть, вибух був такий сильний, що скло на вікнах ледь витримало. Взрив пройшов такий страшний, що взагалі зазвеніли вікна і балкон хлопнув. Я думав, що це? Я спочатку подумала, може ураган якийсь чи що. Потім виглядаю, а тут вже копошаться люди, і тут же скорая приїхала. Вони взагалі стояли, розмовляли возле його машини, це саме, і вдруг ось цей взрив. Вони навіть нічого не зрозуміли взагалі, що к чому. В результаті вибуху постраждали троє хлопців. Вони отримали травми ніг та обличчя. Усіх доставили до лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги. Були проведені мероприятия по оказанню кваліфікованої першої допомоги, а іменно обробка ран, удалення можливих інородних предметів від взриву, знаходящихся в кінцівках. В общем, стабілізовані пацієнти знаходяться в травматологічному даному відділенні нашої лікарні. Состояние поки життя не вражає нічого, вони стабільно. Скільки постраждалі пробудуть у лікарні, медики не кажуть. Пояснюють, все залежить від того, як загоюватимуться рани. Відомо, що усі троє хлопців між собою товаришують. У будинку, біля якого стався вибух, живе Тигран. Каже, коли побачив під ногами гранату, спочатку навіть не зрозумів, що це. Якщо людина з цим ніколи в житті не зіткнулася, це відчуття, як будто камінь, просто кусок булыжника під ноги. Кинулась, цокнулась, я повернулся, соответственно, я сперва так и подумал, я повернулся в сторону, с какой стороны она полетела, я посмотрел, и спустя через 3 секунды, ну, 3-4 секунды, сколько он там, взрыв произошел, соответственно, я уже полубоком стоял, и у меня зацепило левое колено. Мы с Мишей, с мальчиком, вышли пораньше, думали, попьем кофе, подождем у Тиграна возле машины. Стояли, ждали, я периферия зрения посмотрел, смотрю, какой-то молодой человек сидит на торце дома, на корточках. И в телефоне клацает. Думаю, ну, может, какой-то там ждет кого-то, я не знаю. Потом вышел Тигран, мы закинули вещи в машину, допиваем кофе и смотрим, неизвестный предмет идет в нашу сторону. Розгледіти зловмисника в обличчя хлопцям не вдалося. Кажуть, він був середній на зріст, віком не старше 40 років, одягнений у темну коротку куртку на кшталт пуховика та джинси. Зараз справою займається поліція. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 15 та 115 Кримінального кодексу України, а саме замах на вбивство. Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них – простий студент, інші два – працівники установ. Мешканці Візькбуду, які знають постраждалих, кажуть, нічого поганого за ними ніколи не помічали. А от район, де живуть, називають не надто спокійним. Вот это пьянки все время тут, они же не прекращаются. Вот этот на углу, этот готелик, он уже лет 5 или 6 работает круглые сутки, а водку продают. Вот и они гудят целые сутки. Зараз у місті та прилеглих районах діє операція «Сирена». Поліція розшукує зловмисника. Інна Гогой, телеканал «Зет».